Параграф 58 узагальнення з курсу внесок цивілізації стародавнього світу в історію людства, значення давньої історії України як складової світової історії. Отже, ви ознайомилися з першою частиною всесвітньої історії: історією стародавнього світу. Історія стародавнього світу пов'язана із історією слов'янських народів України та інших країн. Між Україною та іншими цивілізаціями завжди існував тісний зв'язок. У Греції, Римі та інших державах знали про слав'ян саме з Візантії, спадкоємці Римської держави перейшли на Русь християнська віра в Кирилиця письмо, якою ми сьогодні користуємося, та багато культурних традицій, що сприяли формуванню в Східній Європі, Україні православної християнської цивілізації. Змінювався спосіб життя і побут людей. У них з'явилося більше часу для творчості. Стародавній світ дав людству унікальні витвори архітектури, живопису, поезії. Історія багато чого навчила людей. У людства зародилися нові ідеї про устрій нашого світу, про закони природи і про те, яким має бути щасливе суспільство.